Oh, no, no, it's great. It just means if we don't know from you, we're going to get one. Я хочу не так знаходитися. Зупіть, будь ласка, їх провіж. Так. Тут дітки всі повністю у нас були. В Україні, в Польщі виведено максимум. І зараз діти відправляють, що лишилося. Це Поленька. Calm down. Hi, you're so cute. Okay, okay. And how old are you? Очень рад, очень welcome. Да, это не, это моя, это стрим, я блогер, мой блогер. Вони не заважають. Ви чуєте?